Радий вас вітати, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливо з цікавими. І сьогодні у нас, напевно, та не тільки сьогодні, в принципі, у нас вже останній тиждень цього пекельного, по-іншому не скажеш, року. І мені здається, пора все-таки підводити певні підсумки. Звичайно, війна не закінчиться і буде тривати 23-му, і всі процеси, які нею породжені, також. Але, тим не менше, ну, все-таки є така традиція. Тож, давайте цією традицією і займемося зараз. Отже, друзі, я знову черговий раз сьогодні пропоную трошечки відійти від питань суто військових, тому що про військові ми ще поговоримо багато разів. Натомість, давайте все-таки поговоримо про те, як же у нас відбувається ситуація з тією самою нашою улюбленою темою під назвою «корупція», чи, як казала Юлія Володимирівна, корупція. От саме з нею, друзі. Тому сьогодні у нас буде ефір, в якому ми будемо підводити, так би мовити, корупційні підсумки року. Можна навіть сказати, ми будемо вручати корупційний Оскар, я би так сказав. Ну, є тільки одна людина в нашій країні, яка здатна все це зробити, обробити в своїй голові і вручити цей Оскар, так сказати, в кращому вигляді. Це ніхто інший, як головний редактор видання «Наші гроші», пан Юрій Ніколов. Вітаю, дякую. Ну що, ви готові вручати корупційний Оскар? Да, і так, завдяки от просто нашим крутим детективам НАБУ, сьогодні прямо цей Оскар відходить головному консультанту великого будівництва Юрію Голику. А він погоджується з тим, що він головний консультант? Тепер же це від нього не дуже буде залежати, тому що сьогодні до нього прийшли з обшуками, ну, тобто, до нього, до домку, як то кажуть, котеджне містечко Коник, не очікувало. Це під Києвом таке блатне дуже... Так називається Коник? Коник. Коник? Коник. Котеджне містечко Коник. Від слова маленький Коник? Там, так, да. Але там річка Коник. А, я думаю, що Коник. От, до нього прийшли одночасно до Дніпропетровського губернатора. Це пан Валентин Резніченко. Його багаторічного... Раніше Валентин Резніченко був його босом, а зараз, я так розумію, в них ролі змінилися, тепер Юрій Голик згори. А він хто у нас офіційно? Яку посаду ця людина? Він сам собі придумав статус консультант великого будівництва. Це нічого не означає, він не декларується, він не подає декларацій, але кожна людина, пов'язана з будівництвом в цій країні, знає його телефонний номер. Ну, бо не знаючи телефонного номера Юрія Голика, ти не маєш стосунку до великого будівництва. Не маєш стосунку до великого будівництва, ти ніщеброд, ніхто і не звуть тебе ніяк. Іди з ринку, геть. І от він багато років хизувався своєю недоторканністю, він багато років хизувався... ефективністю своєї роботи. Багато років, багато, ну, скажімо так, правоохоронців і медійників України воліли не помічати корупційну складову в асфальтуванні, ну, бо так, незручно, да? Бо крадуть, але щось ж роблять. Юра, що ти хочеш? Тобто, багато років я вислуховував від колег, ну, такі не дуже приємні посили, що Юра, що ти? Ну, це ж воно ж хоча б щось робиться. І що ти там доводиш? Де там що? Ну, ти його за руку ловив? От. Я, як отой, якась мавпа китайська, посидів на берегу, так? На берегу річки Коник і почекав, поки почнуть плести трупи, скажімо так, не найкращих персонажів. Але, давайте я тут задля балансу зазначу. А де ваші докази, що пан Юрій Голік має стосунок до великого будівництва? А може це брудні наклепи ворогів, і, наприклад, просто бажання кинути тінь на важливі речі. А ви хто у нас? Сарасіона. Що з вас взяти? Ну, розумієте? Да. От ну, про вас точно якийсь безумовно, да. Я про себе все знаю, що я там і посіпака, і найманець, і там найміт рептилоїв, да, і медіа шакал. Та, і ще є хтось там, ну, такий... Інфогієна. Да, ну, я коротше, кончена тварь, яка там взагалі... А докази є у конченої тварі? Те, що пан Голік має стосунок до великого будівництва, він сам дав ці покази. Він за останні півроку, після того, як він після великої всірачки повернувся таки до Києва, він надавав вже купу інтерв'ю. Він сидів у різних цікавих місцях, і не тільки України, скажімо так, чим викликав... таку певну реакцію на Банковій, як щось він, мабуть, виходить з довіри. Але він весною повернувся в ефіри національного марафону.
він повернувся вже не просто там, як якийсь просто консультант, який в прес-релізах десь там називається. Ні, він вже сидів на нарадах у Єрмака. От поруч Шмигель, Кирил Тимошенко, Кубраков і Голік. Тобто це вже була топ-ліга, це вища ліга. І це вже без жодних сумнівів, тобто вже навіть Українська правда друкувала, що рішення стосовно там будівництва от під час війни приймались саме за участі вже Голіка. Тобто, тому це точно не маленька фігура. І тому дуже приємно, що детективи НАБУ закінчують рік на такій ноті. Але ж це ще нічого не означає. Так, що таке обшук? Обшук — це ще нічого. Може, вони нічого не знайдуть. І тому я просто кажу, це вони закінчують 2022 рік, а і сподіваюся, що 2023 рік вони почнуть з продовження цієї історії. З підтвердження, доведення вини і виходу на нові, скажімо так, більш високі вершини. Так. Тому що, як ми розуміємо, Юрій Голик і дніпропетровський губернатор, який зливав на фірму своєї жінки там мільярди під час будівництва, все рівно це, скажімо так, середній щабель в топ-менеджменті країни. Є а люди, хто ж приймає вище? Рішення, я прям не знаю. Я буду дуже сподіватися, що будуть отримуватись покази, будуть отримуватись докази, і ми будемо ще більше знати і розуміти про всю цю ганебну історію, яка, тобто, яку я для себе особисто так називав. В великому будівництві є 40% великого крадівництва. 40% – це та маржа на найганебніших дорожніх тендерах, які були. А от у мене питання дуже цікаве, якщо ви в курсі. От ці зараз обшуки, про які ви говорите, це стосується того, що відбувалося під час війни? Чи це мова йде про щось, що було ще до початку широкомасштабного вторгнення? Абсолютно зрозуміло, що з дніпропетровським губернатором Резніченком мова йде про те, що було під час війни. Під час війни. Абсолютно зрозуміло, що в рамках отримання інформації детективами будуть отримані докази і стосовно того, що відбувалось і до війни. Проста річ. Мова йде про те, що жінка Різниченка, жінка я її називаю не дружиною, а неофіційно, так, з якою він там знаходиться в якихось там дуже приязних стосунках. Фірма ця під час вторгнення отримала там десь 1,5 мільярда гривень. Але до вторгнення, за 2 роки, коли Різниченко був губернатором, навіть за 5 років більше візьмемо. Очільником, да, у нас немає губернаторів, пан Юрій. Я дуже хочу, щоб у нас корумпанти асоціювались з російським якимось терміном. Я умисно називаю падонка губернатором, хай закріплюється. Губернатор, вже губер, можете. Хай губернатор, знайоме слово. Якщо ти не крадеш, ти будеш очільник міської там чи обласної державної адміністрації. Ти будеш чиновник. Окей. Але отут це губернатор. Так от, до вторгнення ця фірма отримала 6 мільярдів гривень. Угу. 1,5 мільярда гривень при курсі 40 зараз, 6 мільярдів при курсі 25 тоді. І схема, вона абсолютно ідентична. Я брав участь у розслідуваннях схем. Я брав участь і сам розслідував діяльність цієї компанії раніше. Як вона називається, скажімо? Будінвест інженіринг. От така собі малопримітна фірма, така назвочка і так далі, але мало хто знає, що вона мільярди отримувала за ці гроші, за ці роки. Так от, я досліджував матеріали про ціноутворення, про вартість будівельних матеріалів у цієї компанії. Тобто я дивився, як щебінка дорожче, проходячи через прокладки. От як вона отут коштує 300 гривень, а в одній фірмі на продажі, вона продається другій фірмі, там по 500, а ця фірма вже продає Будінвест інженірингу по 1500. І вже по 1500 це щебінь держава оплачує. А далі просто ця маржичка отак от на всіх цих етапах ділиться. Да. Це абсолютно, як то кажуть, тупа схема, обична одноходовочка, тобто там... Тут я зараз вам маю, дивіться, ви самі дивіться. Пан Юрій сам себе назвав там конченою тварю. Хто є такий, щоб йому не вірити, зрештою. Так, я думаю, Голік це наріже і випустить ще ролики. Але. Я не можу не спитати, дивіться. От я дуже багато читав, скажімо так, людей, які захищають велике будівництво під час війни. Наступний аргумент. От, мовляв, ви кончені потвори і зрадофіли, тому що ви не можете зрозуміти. От дивіться, наприклад, коли нашим військам треба терміново проїхати на фронт,
Їм же треба рокадні дороги, тобто, якщо ми знаємо, що таке рокада, дорога – це така паралельна до лінії зіткнення, грубо кажучи, дорога, яка допомагає швидше пересуватися. А от, наприклад, наші поранені. Якщо ти їх вивозиш з фронту по поганій дорозі, то вони можуть загинути. Так. А якщо хороша дорога, то значить, от, якби, хорошо. Так. Тому ви кончені з радофіли. Так от, дивіться. Ми говоримо про яку? Про Дніпропетровську область. Так. Це область, де дійсно проходить фронт. Безумовно. Тому вже насправді все-таки дійсно все треба було будувати, а ви з радофіл? Тут є дві невеличкі історії. Я подивився на сайті самого Budinvest Engineering, от чим вони хизуються, от які проекти вони кажуть, що от ми от молодці зробили. І там ютуб-ролики такі висять, де місцеві мешканці якогось села на півночі Дніпропетровської області. Це туди, до Полтавщини. Це не про фронт, взагалі не про що. Дорога між двома селами. Не там навіть не до райцентру якогось, чи там не до обласного центру. І вони дякують. І там люди відкритим текстом говорять, ми все розуміємо, що зараз війна, але дуже вдячні, що нам відремонтували дорогу, щоб ми це їздили там спокійніше між нашими селами. Не йдеться там абсолютно про війну. А з іншого боку... це секретна інформація, пане Юрію, ви просто її не знаєте? Можливо. І отут, з іншого боку, мій колега Саша Курбатов, ну, це журналіст «Наших грошей» з Денисом Бігусом, він зараз служить прямо там. Прямо напередку, я не буду казати, яке ну, не частина, важливо, так. Але він прямо в тому регіоні служить, прямо на нулі. І він мені розповідає прямо там, які дороги, він отак мені карту показав, от, ну неофіційно мається на увазі, що каже, от якщо нам отут вивозити поранених, нам це капець, каже, треба, от, тіпа, то треба ремонтувати ось цю дорогу, а не та, яка в 500 кілометрів звідти. Там різниця йде, каже, окей, я навіть розумію, що можна не ремонтувати прямо тут, ну, справді небезпечно, ну, артобстріли, каже, ну, можна вирахувати там дистанцію, до якої добивають, але це все рівно буде в 30 кілометрах від нас, ну, бо їхні там гаубиці там 30 кілометрів. Тобто, нам би оці дороги поробити. А я ж, каже, дивлюсь у тебе, ну, в новинах на наших грошах, я читаю, де ті ремонти. Це не має жодного стосунку до війни. Ні рокади, ні, ну, абсолютно. Може, мости, там, ремонт мостів, які... Є, ремонти мостів є, точно. До речі. І Укравтодор, я бачив замовлення Укравтодору, дуже багато замовляється правильних речей. Ну, я вам скажу відверто, пане Юрію, от я зараз, ну, не буду казати, але купа мостів будується. Це безумовно. Правда. Це теж правда, не будемо це... Саме тому, я ж коли от вивчав цю компанію Budinvest Engineering, я звернув увагу, що отака ситуація, от що коли під час вторгнення злили от ці 1,5 мільярда, що це унікальна ситуація для всієї України. В жодній іншій області жоден губернатор не зливав ніякому, навіть картелісту, ну там з нашого картелю улюбного будівельних компаній, таких сум. Тобто ті, хто в великому будівництві отримав мільярди, зараз отримували жалюгідні там десятки, ну там 100 мільйонів гривень. Тобто, а ця фірма від облдержадміністрації, не від Укравтодору навіть, отак от просто отримала оцю крупу грошей. І у цієї фірми не було жодного контракту на жоден там міст, пов'язаний з будівництвом, ой, з війною. Вона, ця фірма, до речі, навіть не має досвіду будівництва мостів. Тобто це виключно протупорили якесь асфальтування. Ніякого стосунку до війни це не мало. Про це були навіть коли у міністра Кубракова спитались за цю історію в інтерв'ю, він сказав: а ні, то було гроші облдержадміністрації, ми не маємо до цього відношення, ми не знаємо, що таке. Тут у мене тоді питання таке. Наскільки я пам'ятаю, перше ця тема всплила, ну от про всю цю історію, про яку ви говорите, десь приблизно напередодні звільнення Херсону. Та, на початку листопада. Потім ми бачили фотографії, коли президент Зеленський, молодець, питань нема, приїхав до щойно звільненого Херсону, і там він був разом з очільником Дніпропетровської ОДА, паном Різниченком, тиснув йому руку, вони там мило спілкувалися і так далі. Багато хто з журналістів тоді написав, що, мовляв, це була така відповідь на ті звинувачення. Що далі відбувається з цим всім? Далі я зазирнув на державний сайт Spending, який публікує дані про відкриті грошові проводки з державного казначейства. І я побачив, що в той самий день, коли Резніченко оце ручкався з президентом і Єрмаком в Херсоні, в той самий день фірма Budinvest Engineering отримала 60 мільйонів гривень з державного бюджету за якісь ще роботи виконані. Так? В той самий день. Для чиновників це супер відповідь. До речі, через тиждень через два після того ще Дніпропетровська облдержадміністрація уклала новий контракт з цією ж фірмою вже на майбутній рік.
Тобто стосунки продовжили. Що це означало для чиновників всіх вертикалей? Раніше Офіс Президента устами Подоляка повідомив, що коментувати ситуацію з Резніченком він буде тільки коли правоохоронці дадуть якусь відповідь. Ну, щось там розслідують там і так далі. Не знаю, на що вони сподівались, але розумію, що ну, свою відповідь вони зробили оцим запрошенням Резніченка, тому що всім чиновникам країни показали, що роби як він, і тобі нічого не буде. Ми тебе не кинемо. Ми залишаємо тебе з собою. Всі чиновники країни все чудово зрозуміли. І от я от абсолютно впевнений, що навіть ті голови облдержадміністрації, які і не хотіли б так робити, ну, бо в Україні, я думаю, що на такому, ну, в цих колах чиновницьких, політичних, всі прекрасно знали про цей скандал. Ну, тому що участь в ньому брали, ну, великі особи, і всі знали, що ці особи там на короткій нозі з Володимиром Зеленським. Тому всі побачили цю реакцію і считали. І я дуже сподіваюся, що, ну, скажімо так, голови облдержадміністрації не встигли взяти поганий приклад з цього губернатора і з цього консультанта великого будівництва. І, скажімо так, навіть якщо в кого рука піднялась, там влаштувати шахер-махер, то сьогодні НАБУ всім швиденько нагадала, що хлопці, ви там можете щось халамідничати, так? Але ми за вами слідкуємо і ми до вас прийдемо. Тому, можливо, у когось рука одернеться. Я от по дорожньому будівництву точно розумію, що в кількох облдержадміністраціях є наміри влаштовувати, скажімо так, нехороші речі. Нехороші речі. Можна зрозуміти, якщо не секрет. Скажімо так, це поки що таємниця розслідування, не тільки мого. Тому просто, може, якісь ознаки, як можна заздалегідь визначити, що хтось хоче порушити закон. Це мені, знаєте, нагадуєте якісь фільми про маніяків, коли там відділ біхевіористики вивчив і зрозумів, що значить. От у мене в Прозоро є дуже така хороша ознака, це коли я бачу, що от на тендері щось купили, ну там або контракт якийсь заключають, там, умовно кажучи, за 100 мільйонів гривень. Так. А потім бачиш, що ти з цим тендером щось якась проблема. Ну, він чи не виконується, чи скасовується, і на те саме оголошується новий тендер по вдвічі вищій ціні. На те саме, на рівно, от те саме, там без всяких от тирів. Для мене це вірна ознака, що хлопці туди просто маржі там долили, яку так там, зручно потім конвертувати, по конвертам там якось пиляти. Тому, скажімо так, в кількох областях подібні наміри точно є, і я дуже сподіваюся, що ну, люди, які чудово розуміють, про що я говорю, почують наш ефір, або їм їхні помічники донесуть, що ми з вами ну, вже знаємо, що десь хтось хоче прикурити. Не треба навіть цього робити. До речі, в мене в цьому плані від початку війни ну, дуже були оптимістичні такі настрої. Я дуже сподівався, що от під час війни, коли в нас нема банально потоків грошових в держави, ну, бо всі гроші йдуть от просто в зарплати, в фронти і так далі, що просто зникне звичка красти. Ну, от ця кліптоманська оця от штука. Є гроші, а нам треба взяти. Так от, я дуже сподівався, що відвикнуть. І, чесно, я побачив, що в якихось місцях от справді менше стало. Ну, от, от так придивляєшся до якихось, знаєш, Укргазвидобування бах ціну на будівельні матеріали опустило. Ну, от на своїх торгах воно зробило дешевше, ніж до вторгнення. Враховуючи, які у них там вже обстріли були і проблеми з їх об'єктами, то, напевно, вже пора би, мені здається. Але вони опустили ціну. Ну, це не підвищили, а опустили. То, от, я побачив там Укренерго, вони там зараз ну, просто вмили всі там органи тіла і це так далі. Так. І вони витримували цю шалену атаку від угрупування Галущенка, від Шурми. Тобто це як останній такий бастіон вже лишався у нас. От, але дивлячись на їх тендери, у мене не виникає питань. Я теж бачу ну, цінову політику. А от в інші місця зазираєш, типу, ну ні, йобту, ну як так можна? Ну, от, ну, знаєш, там управління поліції охорони купує там Volkswagen Touareg, такий кросшовер за 3 мільйони гривень. Ну ти вхренів. Або там, ну, там Криворізька лікарня, якого очолила особиста лікарка Віхлкова. Бах, купує ліжка тупо з подвійним цінником. Ну, от медичні ліжка, які там гугляться прекрасно. Ну, в лікарнях повно ж такого, то знаєте, там підіймається, маєте там спинка, чи ще щось якась. Вони там нумеруються, у них там є свої марки. Ти кидаєш цю марку в Google і бачиш, воно коштує 60 тисяч, а ця тварина купує по 108 тисяч.
Я навіть спілкувався з експертами. Ну що це? Вони кажуть, ні-ні-ні, все про оце, все те, як ти подумав. От нема там ніякого цього. Просто от мержичка. Тому, але я ж тоді починаю такі, так, а по чим інше? Можливо, це ж система якась, може схема. Починаю лазити по іншим лікарням. Ну, там, передивився 20 тендерів по цим ліжкам по всій Україні. Фух. Ну, от настільки відморожених, не бачив. Інколи я бачу там на 20% підвищення ціни. Але це я не вважаю навіть за корупцію, тому що справді може пояснюватись, десь доставка, або держава платить там пізніше, ну, по факту поставки. Ну, да. Тоді гроші ж ти ж маєш то свої проавансувати, ну, це справді затратно. Скажімо так, в наших грошах там 10-20% ще не вважається автоматичною ознакою корупції. От, але коли двократно, ну, це не... І тому я дуже сподівався, що у наших клептоманів, ну, з'явиться така привичка не красти. Ну, коли бачиш гроші, перша реакція не ерекція, типу, взяти амам, а таке, чуже, не можна, це державне, то інша кишеня, не моя приватна. І от, от читаю буквально днями інтерв'ю там, керівника підрозділу детективів Кожинського в «Дзеркалі тижня», де його питають, а які зараз основні корупційні схеми? А він каже, а ті самі, що були. Завищення цін на закупівлях. Оце. І, до речі, ну, от я скільки вже, я більше 10 років вже пишу просто про всі тендери, шмендери, я ще тендерну палату застав. Я можу сказати, що елементи смарт-корупції у нас іноді з'являються, і туди треба зазирати. Я маю на увазі робота з облігаціями, з банками, там, там чорті що робиться дуже часто. Але от те, що в тендерах, не змінюється від слова взагалі. От єдине, що змінюється, розмір маржі, яка зашивається в тендерну ціну. І коли була найбільша і найнахабніша? Кейс бай кейс. Але от в середньому, якщо міряти температуру, на другій половині президентського терміну кожного з останніх президентів, а я застав Ющенка, Януковича, Порошенка і Зеленського, на другій половині терміну отак от вилітає просто. Чому так? Перша половина терміну, ти заходиш ще на обіцянках. Янукович заходив на обіцянках американцям, що я тут не буду безпреділять. І тоді справді, до речі, ж прозоро при ньому почали створювати. Це вже запустили просто потім. Ющенко заходив на крові Майдану. Порошенко заходив на крові Майдану. Ну, маю на увазі на проблемах. Так. Да. Порошенко заходив на крові Майдану. Зеленський заходив на обіцянках. І тому перша половина – це ще ти маєш якийсь кредит і відпрацьовують якісь там реформатори, які з тобою заходять. Просто дуже швидко потім виявляється, і от у мене було багато товаришів, які зайшли в Верховну Раду. Я вже навіть математично можу підтверджувати, що через 3 місяці роботи на владу я можу точно сказати, ким він став. Чи пішов в корупцію, чи лишився нормальною людиною. От термін 3 місяці – це саме той, за який людина або звикає до конверту, на який його відразу підсаджують, або ні. І чому це важливо, от, і зараз такий в Голіка назад повернемося, оце велике будівництво. Велике будівництво от перед вторгненням займало рекордну частину державного бюджету в історії України. Жодна інша якась там програма там, чи історія, навіть при Януковичі, не важила 10% від всіх видатків державного бюджету. Тобто кожна 10-та гривня з державного бюджету це йшла в асфальтування. Так от, я навіть, ну, я спілкувався з учасниками ринку, з правоохоронцями, ну, з купою народу. Ми навіть порахували в ексельчику, табличечку, виявилось, що 6 чи 7% от, з великого будівництва вистачало на доплату в конвертах для приблизно 200 народних депутатів, приблизно 50 урядовців, керівниками інших центральних органів, і десь теж з півсотні чиновників Офісу Президента. От, і причому вистачало б на зарплату у розмірі від 20 тисяч гривень низовому, так би, левелу, до 50 тисяч, ой, вибачте, ще гривень, які гривні? Долари, звісно. Від 20 тисяч доларів низовому менеджменту до 50 тисяч доларів топерам. Тобто це найманця мається на увазі, це не керівництво держави.
От, і це 6-7% від великого будівництва, від ціни його. Тоді у мене таке питання, ну, от я його, в принципі, здавав минулого разу, але не можу не задати зараз. Чи є система централізованої корупції в Україні? Ну, от раніше казали, що, от, мовляв, є. Ну, от, знову ж таки, ми не можемо не згадати справу НАБУ проти одеського, ну, називаємо його бізнесменом, Кауфмана, наприклад, якого, знову ж таки, в ЗМІ багато моїх колег називали якраз таки смотрящим нібито від партії «Слуга народу» за Одесою. Як і там його там поплічник, я забув вже прізвище. Грановський. Грановський. В нього ж не таке прізвище, насправді. Він змінив його на там якийсь Ліхман чи щось таке. Не суть. Знову ж таки, ну це за інформацією ЗМІ. Що з цим і взагалі, наскільки тут це працює? Yeah. Ну, коротше, всі ваші виступи. У мене в цьому плані було дві історії. Одна до вторгнення, друга після. До вторгнення я був абсолютно впевнений в купі місць і чув, і сам розповідав про те, як все влаштовано. Про те, що от на Банковій можна прийти і сказати, у мене є схема, а тобі кажуть, окей, ну тільки ти пам'ятаєш, що типа, от це і циферка, да? Оцей відсоточок, от типа, раз квартальчик принес і без всяких этих. А так працює, любе. Типа, но, не дай Боже. От якщо оце, ту циферку оцю не виконав, це називається у них партизанять. Мені от розповідали такий термін. Це у них називається, а, він партизанять, він там якийсь тендерочок там, на 10 мільйонів мимо нас провів. Це називається партизанять. Так от, за партизанство, оце там єдине, за що було фактично ці розстріли. Ну, звільнення, там, вигнання, відлучення від там... Да. Тобто, от за це, да. От, якщо, але якщо ти спалився там десь, тебе прикриють. Ну, он, пан Трухін дуже чудово розуміє, що, чому він досі на свободі. Ну, от буквально вчора мені моя колега, яку, думаю, ви прекрасно знаєте, Наталка Соколенко, розказує, включає телемарафон і десь зраночку, коли люди мають йти на роботі, в слоті телеканалу «Рада», показують цю достойну людину. Ну, я пам'ятаю цю фотографію, яка облетіла інтернет, пам'ятаєте, в Херсоні, де Трухін, значить, стоїть, значить, машина розгружається, да. Монітор. І він щось він отак, ні-ні-ні, він в неї так вчепився отак от, і там щось звідси тягне. Фотографія вийшла, звісно, меметична, просто фантастична. Там реально підпис дуже, звісно, тут прям хочеться, присмоктався, знаєте. Але отут, мене просто цікавить інше, тобто... Що ми бачимо? Ця людина, наскільки ми знаємо по справі тої знаменитої аварії, значить, вже заявляє, що не він був за кермом, але його зараз, наскільки я розумію, вже навіть до суду пішла справа про намагання дати хабаря поліцейському, так, яке він на камеру робив. Що з цим? Це зараз його намагається відмазати його імідж чи що? Ні, дивіться, там, як то кажуть, кожен правоохоронний орган відкрив собі по справи, по цій історії. Кожен вибрав собі аспекти. ДБР відкривало, Нацпол відкривав і НАБУ. Так от, справа ДБР закінчилась тим, що Трухін не увійнув, він молодець, іди все свободен. Ну, справа Нацполу завершилась тим, що там вину щодо ПДД взяв на себе водій. І тільки по справі НАБУ, там, де оце він 150 чогось конфеток, да, яких я пропонував, отримала судову перспективу, і, тобто вона пішла хоча б до суду. Тобто, от як мені прокурори розповідали, ну от діючі, вони кажуть, ми дуже обіжаємося, коли нас, журналісти, чморять за те, що справа пішла в суд. Ну, що вона там якась крива, хрома, там, не этот, типа, він каже, аби вони знали, що нам взагалі варто до суду довести, ну, щоб був підпис з Офісу Генпрокурора, що цю справу можна відправляти. Каже, тому вся, кожна справа, що в суді, це вже там прокурору якась плюшечка, хоча вони розуміють, да, іноді справи туди, як то кажуть, доходять напівпродані, пробиті, таке, що, ну, викинуть простіше, ніж... І які перспективи, як вам здається, у цій суді? Чесно, не готовий сказати. Я тут готовий тільки одне говорити. Я буду сподіватися, що покарання буде достойне. Хоча я розумію, що там, ну, так, штраф? Ну, таке. Всяке може бути. Ну, дивіться, це, ну, от якщо розібратися, ну, що йому інкримінують, те, що вся країна, хто хотів, бачила на цьому відео. Тобто є народний депутат, там ми не знаємо, на жаль, чи він був тверезий, чи ні. Уже тепер стверджують, що він був не за кермом. Менше з тим, який на камеру зафіксовано патрульного поліцейського пропонує йому
хабар. Да. Але з іншого боку, я так розумію, що в суді він почне розказувати, що 150 тисяч – це не гроші. Безумовно. А що це? Привіти. Тут ота річ, ми маємо справу з українськими суддями. Навіть коли це ВАКС, ну я вже побачив це, навіть у ВАКСі виявляється, там типу, отакое щось можуть приймати. Є скрепи. Скрепи українські, корупційні, старі оці, які нам з Радянщини, з Росії оці принесені, оці скрепи, про те, що красти – це норма, корупція – це норма. Корупція, що це настільки усталена, що воно вже в менталітеті, в ДНК, ми створені, щоб красти. Я з цим не погоджуюсь, ну, мене не вчили красти з дитинства, і я не краду, я не корупціонер. Декорі на посаді, пане Юрію. І тому я розумію, що типу, це лікується, це виліковано, але це треба лікувати. Якщо не лікувати, а просто сидіти і вважати собі, що то... А що ти поробиш, якщо воно таке усталене? Не роби все. Лікувати треба. І якщо судді візьмуть на себе чергову ганебну місію злити цю справу в унітаз, я ж кажу, в мене залишиться сподіватися не тільки на те, що по завершенні війни люди будуть повертатись з фронту, вмотивовані і освічені. Ну, що вони зроблять? З іншого боку, давайте. Вертаються з фронту. А до речі, мої колеги з центру Центру протидії корупції розповідали таку історію, про це мало хто знає, мало хто звертає увагу, але спеціалізована антикорупційна прокуратура, от всі про неї знають, да? У неї є керівник, слава Богу, от кілька місяців тому призначили, і як ми бачимо, от просто навіть по прес-релізам, купа справ полетіла в суд, навіть Коломойський ходив на допити, чого раніше взагалі не було. Я розумію, що допит не приговор, але... Менше з тим. До речі, і в суд же ж пішло купа історій. Так от, Клименко – це один з 50 прокурорів САП. Їх всього 50. Так. От ще раз, важливо. І багато то на фронті. Так от, не просто багато. Дивіться, станом на зараз там є тільки 20 прокурорів, чи 21. Серед яких, скажімо так, багато невмотивованих на боротьбу з корупцією, а вже таких, які вже получились при Холодницькому, на жаль. Угу. Ще 8 прокурорів зараз намагаються найняти за конкурсом. Потім ще буде річ там про ще якісь, але на фронті зараз більше 10 отих найкращих прокурорів САП, от просто найкращих, угу, які до вторгнення вели саме шикарні кейси. Так от, цих людей зараз не можуть повернути з фронта на роботу. От просто стоїть блок, цих людей повернути не можна. А мова йде, на секундочку, про чверть всіх прокурорів антикорупційної прокуратури. Тобто ми говоримо про топ-корупцію, до якої не хочуть повертати найкращих. І причому це повернення блокується, наскільки я так зрозумів, прямо з Банкової. Бо всі б чудово розуміють, і НАБУ і САП, от просто в останні там тижні, вони нам просто дуже круто показують, що таке нормальна, ефективна робота правоохоронних органів на фоні тих, які є звичайними українськими правоохоронцями. І от в цьому плані це моя найкраща відповідь всім тим, хто бухтить, що типа НАБУ – це втрата суверенітету. Ні, це втрата суверенітету. Це ж моя оця любима штука, що вони кажуть, НАБУ – це ж Госдєп управляє Україною там через це. Типа Україну мають грабувати тільки українці. Така ж теза цю ж людей. І от НАБУ найкраще показує, що якщо це зовнішнє управління, окей, я хочу його, я хочу варягів. Бо якщо ти корумпований настільки, що в тебе руки вже тупо ростуть, це треба вже виправляти операційним шляхом. Тут це вже не лікується вмовляннями чи щось таке. Окей, якщо Зеленський, ти не хочеш навіть звільнити губернатора, який зашкварився, по саме не можу. Окей, НАБУ це виправить. НАБУ не приймає, НАБУ не суд. Ні, я маю на увазі, в даному випадку під НАБУ я маю всю вже інфраструктуру антикорупційну. НАБУ, САП, ВАКС. НАЗК. Подивимося, що НАЗК ще зможе в цій ситуації зробити. Подивимося, про це ще трошечки пізніше теж поговоримо. І от тут, продовжуючи головну, так би мовити, тему сьогоднішнього нашого дня про обшуки Національного антикорупційного бюро у Дніпропетровського губернатора Валентина Резніченка і у
як каже пан Юрій, як ви називаєте, головний консультант? Консультант великого будівництва, це він сам себе так, до речі, тентрує. Окей, але я так розумію, що щойно пану Юрію в коментарях в Фейсбуці підкинули ще одну дуже цікаву інформацію, ви розкажіть, будь ласка. Виявляється, НАБУ сьогодні також зазирнуло до заступника голови Офісу Президента Кирила Тимошенко. Це той самий людина, про яку писала «Українська правда», що про машини там. Та-та-та, який ото «Шевроле Тахо», з якого там неможливо було витряхнути звідти. Нам США подарували машини для прифронтових потреб, а воно виявилося членовозом у Офісі Президента. От, так, Кирило Тимошенко – це голова фактично оцього великого піар-проєкту, який називався «Велике будівництво». От він був відповідальний за його висвітлення, за, скажімо так, доведення до регіональних еліт всяких планів, намірів, цифрок і показників. Він також відповідав за призначення губернаторів. Так. Це його був розподіл. Саме при ньому був призначений губернатором Валентин Резніченко. В схемі власності, до речі, оцієї фірми, от про яку ми говорили, «Будінвест інженерія», там так як цікаво, там половина фірми ще належить таким собі братам Дубінським. Це навіть не однофамільці народного депутата, ні, так ми кажемо. Це однофамільці чи ні? Це однофамільці, просто однофамільці, нічого спільного. Це такі дніпропетровські бізнесмени, які в 90-х роках ще поїхали в США шукати кращої долі і наколядували собі там махінації з нерухомістю аж так, що їх оголосили в ФБР в розшук. І вони зараз розшукуються ФБРом за махінації з нерухомістю, і вони повтікли назад в Україну. Це старі друзі самого Валентина Резніченка, він визнавав, що я з ними давно знайомий, і так далі. Так от, виявилося, що вони абсолютно чудово співпрацюють з батьком Кирила Тимошенка, який є там теж шанований депутат на Дніпропетровщині. Тому це таке от кубло зараз зачеплено. НАБУ вже, нагадаю, раніше, там, 2 місяці тому, вже зазирало в пасочки Кирила Тимошенка, а саме були обшуки у його помічниці одної, у заступника там міністра економіки, ще у кількох людей, по справі, по гуманітарці, так званий. Це те, що Запоріжжя, от ви Це стосується ввезення в Україну гуманітарної допомоги під час вторгнення і розкрадання її вагонними партіями. Тобто, коли вагони харчів направлялись замість нужденним, вони направлялись в магазини на реалізацію за гроші, за готівку. Казали, навіть страшні речі. Мова йшла там взагалі про ешелони. Це там не те, що там вагон тушонки. Депутатка від «Слуг народу» від Запоріжжя, забуваю прізвище. Так, вона про це заявила. Депутатка заявила, і от тоді були обшуки. І я так розумію, що... скажімо так, на стику оцих речей «Велике будівництво», «Велике крадівництво», «Велика гуманітарка», нарешті зірки зійшлись і над Кирилом Тимошенко. Цікаво. Добре, тепер давайте я пропоную так трошки піднятися вгору на цій ситуації. От ви сказали про те, що багато хто кричить, що оце... Те, що відбувається, це значить рука Запада, точніше рука США, бо НАБУ спеціально створило. Звісно, це управління. Да. І от зараз це значить, якби Госдеп. Це так, не так. Чи є тут якісь більш високі зв'язки, там, все. От в цій справі, наприклад. Я розумію. От я абсолютно впевнений, що без Держдепу точно не обійшлось. Але роль Держдепа, на щастя, заключається в тому, що воно оберігає НАБУ від погромів. І воно уберігає нашу оцю антикорупційну інфраструктуру від остаточного знищення. Тому що у нас постійно, зараз війна, але все рівно тягнуться законопроекти, які спрямовані проти цього, щоб не були ефективними НАБУ. Тому Держдеп точно тримає руку на пульсі щодо безпеки правоохоронних органів. А щодо того, кого тут розслідують в Україні, Держдеп точно, скажімо так, як би так сказати політкоректніше? Не займає проактивної позиції, називаємо це так. Тобто йому взагалі-то плювати, кого ми тут садимо. Нагадаю, от Кубраков, той самий, це наш міністр інфраструктури, це зараз улюблений міністр Володимира Зеленського. Рік тому, за наполяганням американської сторони, його відчепили від делегації Зеленського в Вашингтон.
Це було минулого року. Бо Кубраков, ставши міністром інфраструктури минулої весни, він, скажімо так, влаштував такий легенький геноцид кільком американським фірмам, які були пов'язані контрактними відносинами в сфері там транспорту і будівництва в Україні. І у них з'явились там великі проблеми. Американці, і я, до речі, особисто спілкувався ще з купою народу, ну, які говорять англійською мовою, у мене розпитували про хто, що, де, кому, як. Я пояснював все дуже просто на рівні не кримінального кодексу, а що, як відбувається. І от тоді Кубракова відчепили. Зараз, коли Зеленський зараз полетів в Вашингтон, він полетів вже, нагадаю, за зброєю. Ну, от, він постійно казав, дайте нам зброю. Так от, в делегації з ним напроти Байдена сидів не міністр оборони Резніков, сидів міністр інфраструктури Кубраков. Тобто, і це означає, всі ручкалися в порядку і з паном Єрмаком. Тобто, це говорить про те, що Держдеп не вказує нам, кого садити, ну, НАБУ і так далі. Держдеп дає нашому президенту, ну, абсолютну свободу вибору, це твоя країна, ти працюєш, ну, от про Єрмака всі знають, да? Ну, я не уявляю, де там поставити пробу чи клеймо там у нього на тілі, але якщо Володимир Зеленський з ним працює і без нього не їздить, Держдеп його приймає. Де ще як приймає? Для Держдепу нема проблеми в цьому. Не тільки Держдепу, в овальному кабінеті Єрмак сидів поруч з Зеленським. Давайте задаємо ці фотографії. Безумовно. І тому це після всіх розмов. Я, чесно кажучи, трошки здивувався. Але ж кажу, це говорить про те, що американці кажуть українцям, українці, це ваше життя. Ну ви самі маєте вирішувати. Ну, да. Ми вам допомагаємо зброєю битись проти екзистенційного зла. Але корупція, ваші внутрішні проблеми, ми єдине, що вам можемо зробити, захистити від вас самих те, що ви хочете зламати. НАБУ, САП, ВАКС. Угу. А також систему правосуддя. Ну, її треба виправляти, бо наші судді – це просто кубло кончених гнит. Там треба наводити лад абсолютно. Я впевнений, що от після того, як будуть оці останні бастіони суддівського спротиву подолані... Вони будуть подолані? Є велике на те сподівання. От я ж кажу, от зараз, от, до речі, антиамериканізм. Я от йшов сюди, оце крутив оцю історію. Типу. А у нас перші оці роки президентства Зеленського, у нас дуже сильно, і, до речі, і в останні роки попередника, накручився антиамериканський настрій. Ну, звісно. Сарасята, оце, тільки, да. Оце все. Тобто, антиамериканізм, от по суті, по своїй, це означає, що ми не хочемо грати по тим правилам гри. Ну, от, а в антиамериканізмі можна когось зашкварити і все, робити якось там. Ну, от Україну мають грабувати українці. У нас навіть зараз під час вторгнення от постійно з банку вийшли антиамериканські наративи. От постійно, які піарники там щось транслювали, що американці не то, американці там за спиною. Перед вторгненням давайте згадаємо, що собі дозволяв говорити пан Арахамія, наприклад, який там напряму звинувачував, я пам'ятаю, американські ЗМІ, що вони спеціально накручують істерію. Я це все дуже добре пам'ятаю. Так, під час вторгнення навіть постійно я таке чув з боку піарників. Це на початках точно було. І Байден нас сливає, Западу мені нужны. І, ну, коротше, як то, Америка буде воювати до останнього українця. Це російські, ну, це російська теза. У нас просто підхоплювали, скажімо так, це теж такі люди. Менше з тим. Так от, і от те, що я бачу зараз, ну, у мене таке враження, що нарешті, як то, найупоротіші володарі Банкової змиряються з тим, що так, у нас просто немає іншого союзника, ніж Америка. А коли так, то на минуточку, та? Америка, у якої зараз купа головняка, ну, свого світового, ну, там, Шольца там турбувати постійно, там, з Макроном, щоб вони там знову не побігли. Та вон, навколо Тайвані відбувається, Іран, Китай, Тайвань, да. Ну, Китай, тобто, умовно кажучи, Китай, Іран – це номенклатура США. Ну, да. Те, що у нас якогось голіка хочуть посадити. Це до одного. Це яку, ну, от, тому шукати тут руку Держдепу, я вибачаюсь. Ну, окей, пане Юрію, чекайте, давайте я тоді включу режим конспірології. А якщо, наприклад, от, ну, умовно кажучи, ну, от згадайте, ходили дуже вперті чутки, що після візиту Ентоні Блінкена, який був, здається, на початку вересня, повністю згорнулися будь-які рухи, які були дуже активні, в Офісі Президента, щодо, наприклад, можливо, співпраці з
опозиційними російськими олігархами. Угу. Пам'ятаєте, да, ці чутки про те, ну там Фрідмани, Шмідмани, Вексельберги і так далі. Що от, мовляв, вони справяться, зроблять вложення, і тоді, значить, от, як би, да. І що після візиту, знову ж таки, я не знаю, чи це правда, але подейкують, що приїхав Ентоні Блінкен, ну і давайте назвемо речі своїми іменами, і зробив втик. Да. І ця тема закрилась. Потім почалася санкційна тема розвиватися, різко після цього. Да. Згадайте, 6-7 місяців вона була практично заблокована. Я сам для «Української правди» готував публікацію з цього приводу. А тепер, повертаючись, ну, екстраполюючи на питання, з одного боку, ясна справа, що Джозефу Байдену, Ентоні Блінкену, там, ну, і ясно, там, Ллойду Остіну і так далі, їм дійсно хто, що, о чому ви, дітя, не мішайте, люди працюють. Але для цього є величезна кількість відділів, є посольство, є там є багато чого решта, які можуть прийти, покласти на стіл папку і сказати, ну, от як би да. Так. І тоді, при зустрічі, наприклад, за закритими дверима, я не знаю, чи це Байден там, чи хто, може сказати. Хоча це не той рівень, звичайно. Ну, це точно не Катерина Байдена. Ну, можеш... Але хтось у нього є. Ну, там, який може сказати, друзья. Ну, як би, ми друзья, там, ми працюємо, God save Ukraine. Але, ну, типу, вот это, как би, how can this be? Ну, типу, do you understand? Така тема точно є. От, і коли, скажімо так, американці на пальцях пояснюють, особливо нарваним представникам української влади, що так не можна. Таке точно є. Просто що вони реально з кожного приводу стільця не встають. Ну, от, умовно кажучи, якщо Олег Татаров там зараз без його там, умовно кажучи, візи не вирішуються вже там і відкати по ПДВ навіть, то для американців, от, які знають, що у нас відкати по ПДВ були постійно, так? Ну, для американців це не має великої різниці, чия там конкретно зараз віза має бути останньою, і що вони через це мають знову відволікати там голову Держдепу чи щось таке. Це наша внутрішня історія. Це наша домашня робота – виправляти такі косяки. Але я точно знаю, що тригерить G7, що тригерить ці країни. Їх тригерить, коли Володимир Зеленський, а точніше його от, там, уповноважені різні, доторкаються до червоної лінії великої відбудови. Весь світ буде оплачувати наше будівництво. Ну, по факту. Тобто, і будівництво у нас буде вестись, ну, скажімо так, ну, в дуже великих масштабах, ну, навіть по світовим міркам. Yep. Да? Відбудова великих міст, там, розмінування, тобто це десятки мільярдів доларів, які будуть давати західні платники податків. І от, коли ми тут, в Україні, намагаємося створити правила по розпилу тих мільярдів, коли носії англійської мови чують від нас, що тут відбувається таке, у них піднімається брова догори. І тоді ти точно можеш розраховувати, що тебе почують. От прямо зараз у цю історію, ну, в якій я теж беру участь, це з законопроектами, там, по, що будуть стосуватися саме будівельного ринку. Там зараз створено два законопроекти. Один вже проголосований і пішов на підпис до Володимира Зеленського. До речі, там... от підпишуть цей скандальний законопроект. Я для людей нагадаю, друзі, що ну, на моїй пам'яті, це, напевно, чи не найшвидше, от, ну, я просто особисто, як би, теж його підписав, звичайно, цю петицію на сайті президента, коли от був проголосований цей законопроект в день, десь там, імені Олени Шуляк, назвемо це так, лідер, ну, як то вона? Вона голова? Голова партії «Слуга народу», да. І яка, до речі, цей законопроект викликав, це не мої слова, величезну критику всередині самої партії, почитайте Галину Янченко там і так далі. Так от до чого я веду? Буквально протягом 4-5 годин після його прийняття петиція про, ну, про те, щоб Зеленський ветував цей закон, набрала там не те, що 25 тисяч, вона там миттєво. Тобто, ну, всі розуміють ризики, я так розумію, цього закону, хоча в нього є і захисники. Ні, там в ньому ще й позитивніші все-таки, ну, речі. Так, власне, тобто там взагалі створюються нові правила гри для будівельного так, ринку. От багато хто мені говорить, а чого ви кричите? Це ж те, що ми хотіли. Ви ж хочете, щоб у нас не одна там була там будівельна мафія, яка має там можливість прийти там занести в якусь там адміністрацію і штампувати свої долбані курятники. Чи ви хочете, щоб у нас там через цю корупцію у нас люди там не могли там нове житло отримати, бла-бла-бла. Ну, так далі. От. Ну, коротше, тут же справа в тому, що типу, якщо там заносять, так візьми, арестуй, посади його в тюрму. Але якщо ти не можеш, і замість цього ти взагалі прибираєш державу з контролю за будівельним ринком. От просто люди мають знати, що якщо цей закон буде підписаний, то потім, коли хмарочос будуть ставити у них у подвір'ї,
вони не зможуть поскаржитись. Ну, от просто взагалі ніяк. Угу. Так? І вони, держава не зможе припинити це будівництво. Офіційно, бо це в законі так і написано. Держава більше цього не контролює. Більше того, самим забудовникам віддається право контролювати свою Зеленський діяльність. Зеленський це підпише, як ви думаєте? Є дві чутки. От реально дві. Одна від противників цього законопроекту, одна від тих лоялістів. Лоялісти кажуть, що Зеленський змирився тому, що йому за цей законопроект заступились Кубраков і цифровий міністр Федоров. Це ну такі серйозні члени уряду, яких він справді думку їх особисто він поважає. Тобто сам же ж Володимир Зеленський не буде читати той закон, да? Він взагалі головнокомандуючий, йому зараз ну справді не до того. Йому ж так достатньо. Так, це хороший, поганий. Хороший, все, підпишу. Противники законопроекту розповідають таку історію. Кілька днів тому знову була зустріч з послами G7. І йому прямо і про цей законопроект сказав. Прямо і була зустріч не з Зеленським, а ще й з Кубраковим. Угу. І там посли прямо сказали, цей законопроект загрожує самоврядуванню. Ну, до речі, зрештою, 100%. За цим законом мешканці, умовно кажучи, Шепетівки, там, чи не знаю, там, чи Тернополя, будуть залежати від рішень, які будуть прийматися в міністерстві Кубракова. До речі, там всі повноваження Кубракова ще загружають от туди. І вони йому сказали, хлопець, це не про децентралізацію, яку ми тут вже там десятиріччя якісь виношуємо в Україні. Ви взагалі Київ, ви узурпуєте повноваження, які взагалі людей стосуються на місцях. Ну, де має стояти курятник? Окей. Ну, все рівно це має вирішувати. Ну, там внизу ж краще видно. І що Зеленський вирішив? Ще поки нічого. Чекаємо. Це як з Конституційним судом, розумієте? Коли протягли, і тут же отримали жорстко заяви європейців, які кажуть, ребята, ви можете приймати, що хочете. Але ми вам не дамо зробити, як було, як з Орбаном, розумієте? Чи де Конституційний суд – це іграшка президента. Ви все одно має. Ну, і як правильно пояснив, до речі, мені пан Шабунін, насправді, якщо, наприклад, українська влада вирішить погратися, типу, а нам пофіг, ну, так наші західні партнери теж можуть сказати, окей, тоді ми не будемо делегувати наших спостерігачів. І все. Ну да. І тоді ми речі, а який вступ в Євросоюз, вони скажуть, що ви там ото... В лютому, да, у нас саміт України ЄС. Да? Да. Тому дуже багато буде залежати від того, що ми почуємо від Володимира Зеленського, він днями буде виступати в Верховній Раді. Це, я так розумію, завтра чи післязавтра? Так, і от там, от серед того, чим він буде хизуватись, а про що буде мовчати, от ми і отримуємо якісь сигнали про розвиток подій. Ну, буде дуже сподіватися, що про 5655 він буде мовчати як про ганебний приклад в діяльності його партії. Але якщо він і це буде ставити на прапор, ну, нас чекає великий трабл. І про цей трабл просто, от коли посли, оце ж посли, нас послухали, і поїхали собі додому. Ну, свята, ну, це ж Різдво. Тобто, у них зараз режим після свят. Після свят вони ж повернуться. І всі розуміють, що це ж правила гри орієнтовані в майбутнє. І вони обов'язково розвернуться, повернуться, і на англійській мові скажуть, what the fuck, Володимир. Наші бабки так, ну, це так не працює. Тобто, да, це так не працює. От, і тому, Владимир, давайте щось рішати. Владимир, please do this thing for us. Це французи скажуть. Тому просто краще от взагалі на старті просто зробити ну, нормальну роботу, не доводити до того, що всі там всередині між собою, по-перше, розсобачились, а по-друге, зашкварили Україну перед Заходом. Ну, це якого ума треба бути? Я дуже сподіваюся, що Володимир Зеленський все це розуміє, про що ми говоримо, і розуміє, що це вже не питання там бажання, хотілок. У нас вже вибору нема, друзі. Насправді Україна знаходиться в дуже жорстокій боротьбі, і нам ще потім поколіннями відбудовувати те, що нам зараз руйнують. Тому. Дякую вам дуже за розмову. Це був головний редактор видання «Наші гроші» пан Юрій Ніколов. Дякую, що ви дійшли до нашої студії. Дуже приємно було послухати. Ну, до речі, хочу сказати, що якщо раптом у всіх фігурантів, про які говорив пан Юрій, виявиться бажання прийти в цю студію і висловити незгоду з його словами, щось опонувати. Ми завжди відкриті. Друзі, приходьте, будь-хто, від Кирила Тимошенка до Юрія Голіка, від там Кубракова, хто завгодно, до братів Дубінських там і так далі. Все одно мене трошки підтрушує від цих прізвищ, вибачте, будь ласка, напевно, через от этого персонажа прекрасного, який, я не знаю, чи він з'являється в Верховній Раді, до речі, цікаве питання, ну, до менше з тим. Приходьте, ми завжди відкриті, пишіть нам на радіо чи мені особисто, і ця студія відкрита для вас. Дякую вам дуже за увагу. Побачимось, почуємося, буде добре, ми переможемо.